в ефірі «Таврійські новини», в студії Оксана Странова. Коротко про головні теми випуску. Сьогодні абітурієнти по всій країні складали ЗНО з української мови та літератури. В Херсонській області зареєструвалися 9678 абітурієнтів. На тестування не прийшли майже 300. У Херсонському дитячому ясла-садках номер 37 відбувся другий міський етап спартакіади серед дошкільнят «Крок до Олімпу». А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні явка учасників ЗНО з української мови та літератури становить майже 97%. 298 випускників не прийшли на тестування. Наші кореспонденти дізнавалися, які були завдання і які виявились складними для абітурієнтів. За списками 225 людей. Один чоловік не з'явився, це дуже мало. Організовано всі прийшли, у всіх були документи. Зараз завершується вже тестування, здають роботи. На даний момент ніяких жалоб нема від тих, хто приймав участь. Порушень теж ніяких не зафіксовано. Херсонський фізико-технічний ліцей – це один з 20 навчальних закладів в обласному центрі, де сьогодні абітурієнти складали ЗНО з української мови та літератури. Вже 3 години чекаємо мою доньку Вікторію Балашову. Вона старанно готувалася на протязі року. Багато проходила попередні роки знову української мови та літератури. Додаткової інформації багато прочитала. Звісно, чекаємо із відмінним результатом. Сподіваємось на це. На подвір'ї ліцею абітурієнти чекають, коли їм видадуть зошити. Ось для мене найскладніше завдання було узгодження прикметника з іменником. Я вважаю, і я вже перевірила зі своїм вчителем, я тут допустила помилку, але я вважаю, що я дуже зациклювалась на цій темі і тому намагалася знайти найскладніше, хоча воно було саме найлегше. Завдання непогані, завдання складені до того рівня, яке нам дає школа. Було дуже декілька складних, особливо для мене це були наголоси, тому що ми живемо в Херсоні, ми не вимовляємо правильні слова, тому це, напевно, перше завдання, коли сказано вибрати. І я вибрав косий, а правильно косий казати, і зробив цьому помилку. В цьому році складні питання були з української літератури, бо потрібно було з'єднати персонажа та висловлювання у творі. Був твір Мартин Боруля, комедія, «Чорна рада», «Пайтилимон Куліш», «Кайдашева сім'я», «Нечу Левицький». Це завдання 29, де була дана інформація з Вікіпедії. І було дуже незрозуміло, з якого саме тексту треба вибрати правильну відповідь. З тексту, який давався нам до Вікіпедії або самої Вікіпедії. Тому для мене це було проблемою. Я витратила весь час, який нам надавався. Найскладніше було це написання твору. Найменш складніше було українська література, тести. Анатолій Тот, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Сьогодні абітурієнти по всій країні складали ЗНО з української мови та літератури. Цей предмет є обов'язковим для вступу. Цього року в Херсонській області участь у тестуванні мали взяти 9678 абітурієнтів. Для складання ЗНО з української мови та літератури на Херсонщині створили 42 пункти тестування. На одному з них працювала наша знімальна група. 10 година ранку – Херсонська загальноосвітня школа номер 50. Тут складатимуть іспит 180 абітурієнтів. Я навчаюся в морському коледжі. Сьогодні пишу ЗНО в формі ДПА. Я вважаю, що українська мова складніша, ніж література, і найскладнішим завданням для мене є цей твір. Ну, це було одне складне речення і складні речення. Це було дуже тяжко, і якщо писати твір, було багато зусиль. Ну, зовнішнє незалежне оцінювання – це завжди така непередбачувана річ. Тобто, бувають роки, коли складно, бувають нескладно. Ну, сподіваюся, що буде цього разу нескладно, але дуже багато залежить від твору. Тобто, якщо тема буде легка, то, звичайно ж,
буде легко. Ну, сподіваюся так, що балів 190 наберу. У нас вже стільки було іспитів, що ми вже звикли до них не хвилюватися. Тобто всі ці олімпіади, МАН, вони трошки підготовлюють тебе, ти вже, як сказати, підготовлений і не боятися. Якщо ви готувалися до іспиту, то ви вже, мабуть, знаєте, що коли ви знаєте, що ви все вивчили, коли ви впевнені, що ви готувалися, то воно переживати буде трішки менше. Хоча, звісно, коли ви бачите, коли ви приходите і всі в школі так стоять, готуються, щось шалено листають, то починають руки труситися. Але треба просто заспокоїтися і головне на іспиті не нервувати, бо інакше можна переплутати варіанти відповідей. На території школи жінка, яка назвалась відповідальною за проведення ЗНО в цьому окрузі, намагалась перешкоджати кореспондентам Суспільного, які зареєстровані як громадські спостерігачі, проводити відеозйомку, посилаючись на те, що на це можна робити тільки за наявності спеціального дозволу. Громадський спостерігач ведіть себе як громадський спостерігач, а не як журналіст. А журналіста друге посвідчення, другі дозволи. Згідно з інформацією, оприлюднений на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, громадськими спостерігачами можуть бути громадські організації, батьківські комітети, піклувальні ради навчальних закладів і засоби масової інформації. Громадські спостерігачі, вони спостерігають за процедурою, а не знімають, не дозволяють. У пункті проведення ЗНО громадські спостерігачі мають право вести фото- і відеозйомку, аудіозапис на всіх етапах проведення ЗНО, крім періоду безпосереднього виконання учасниками ЗНО завдань в аудиторіях. Після перемовин, які тривали близько чверті години, конфлікт було вичерпано. О 10:15 майбутніх абітурієнтів почали пропускати до приміщення. Інспектори звіряють сертифікат, паспорт та запрошення перепустку. Після цього зі сховища дістали контейнер із завданнями. В нашій школі ЗНО проводиться вже, якщо не помиляюсь, шостий рік. Тобто ми постійно приймаємо участь в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. Порушення, зрозуміло, що були неодноразово, колись знаходили, скажімо так, щитуючі пристрої під час технологічних перерв з допомогою металодетекторів. Колись прибігали абітурієнти, які забули документи, відповідні сертифікат чи паспорт, які є обов'язковими. Тобто порушення, звісно, що були. В цьому році ми приймаємо з української мови і літератури 12 аудиторій. В кожній аудиторії зареєстровано по 15 абітурієнтів, це 180 абітурієнтів мають змогу пройти на нашому пункті. А працівників разом з помічником і з відповідальним – це 30 осіб. В аудиторіях учасники сидять поодинці. Перед ними – документи, ручка та прозора пляшка із питною водою. Під час складання тесту не можна користуватися електронними носіями інформації. Мобільними телефонами, флешками, навушниками вони мають знаходитись у спеціально відведеному місці, розказав нам відповідальний за цей пункт тестування. Тривало ЗНО з української мови та літератури 3 години. Анатон Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А зараз нагадаємо, як торік написали ЗНО з української мови та літератури херсонські абітурієнти. За інформацією, оприлюдненою на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, минулого року 8810 абітурієнтів з Херсонської області взяли участь у ЗНО з української мови. Більше 14% випускників не склали іспит. Понад 25% абітурієнтів набрали від 100 до 120 балів. 22% вступників отримали бали у межах 120-140. 7% учасників ЗНО з Херсонської області набрали більше 180. Тимчасова слідча комісія у справі Катерини Гандзюк оприлюднить звіт у Верховній Раді до 10 червня. Про це повідомив голова комісії Борислав Береза. За його словами, адекватної відповіді на запитання, чи ефективно проводилося розслідування від представників ГПУ, СБУ та Нацполіції, комісія не дістала. Прийшов на засідання батько Катерини Віктор Гандзюк, щоб дізнатися, коли буде оголошено підозру замовникам убивства. Каже, для об'єктивного розслідування бракує політичної волі. Ми будемо рекомендувати сторони захисту та ГПУ звернути після закінчення розслідування до ДБР, задля того, щоб саме ДБР дала оцінку всім діям або бездіяльності всіх правоохоронних органів, які приймали участь у цьому розслідуванні. Я хочу сказати, що і пан Порошенко, і пан Луценко обіцяли мені, що замовники будуть знайдені і будуть покарані. Над цим питанням працювало три відомства. Це управління внутрішніх справ, це Генеральна прокуратура, це Служба безпеки
України. На жаль, на сьогодні замовники на свободі. Нагадаємо, тимчасову слідчу комісію Верховної Ради із розслідування нападів на громадських діячів було створено 6 листопада минулого року після смерті співробітниці Херсонської міської ради Катерини Гандзюк. Жінка померла 4 листопада в опіковому центрі в Києві. Наприкінці липня її облили сірчаною кислотою в Херсоні. Вона зазнала хімічних опіків, частково втратила зір. Катерині зробили 11 операцій. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі, зокрема й підозрювано в організації злочину. Ще одному громадянину на прізвище Левін оголосили про підозру. Він виїхав з України. Зараз його оголосили у міжнародний розшук. Замовника вбивства не названо. Другий міський етап спартакіади серед дошкільнят «Крок до Олімпу» відбувся сьогодні у Херсонському дитячому яслах-садку номер 37. До участі у ній залучають вихованців дошкільних закладів та їх батьків. Команда якого садка перемогла, дивіться далі. Спартакіада щорічна, говорить Оксана Подорець. Змагання складаються з кількох етапів. Перед початком команди розминаються. Участь у цьому етапі змагань беруть 3 команди. Ясел-садка номер 37 для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, номер 22, де виховуються діти з вадами зору, та спеціального ясел-садка номер 8. У кожній команді 10 дітей та 4 батьків. Оцінюють учасників команда суддів. У цій спартакіаді кілька естафет. Батьки вихованців участь беруть у 2 вправах. Ірина Чатовкіна розказує, до змагань готувалась родина вдома. Так, так швидше. Я дитина від дитячий садок номер 8. І сьогодні ми беремо участь у «Крокі до Олімпу» у спартакіаді. Готувалися вдома, вдома бігали, перестрибували. Це дуже цікавий досвід брати участь у таких змаганнях. Це добре для розвитку дитини, як фізичного, так і психоемоційного, тому що тут командна гра. Родина Ляшенків спортом займається постійно, розповідає тато Андрій. Тому спеціально до спартакіади не готувались. Нам дуже сподобались змагання «Крок до Олімпу». Ми вдячні дитсадку нашому за те, що дали можливість прийняти участь у цьому заході. Ми раді, що дитина наша навчалась саме в цьому садку, тому що тут часто проводяться такі заходи, які допомагають в розвитку дитині, вихованню дитини. За перше місце у другому турі міської спартакіади дошкільнят «Крок до Олімпу» зайняла команда закладу дошкільної освіти номер 37. Вітаємо! Головна суддя змагань Оксана Подорець розказала, як визначали переможця. Змагання оцінювалися за такими критеріями – це точність, уважність, швидкість, кмітливість та скоординована робота батьків та дітей. Ну, усі діти були гарно підготовленими, добре організованими і показали гарні результати. Інструкторка з фізичної культури Олена Дігтяр розказує, як готувались до змагань. Готувалися дуже весело, активно. Дітки у нас такі спостережливі, уважні. І дуже-дуже активні, вони розуміють, що таке змагання, вони розуміють, що таке дисципліна, що потрібно бути завжди якими, діти, першими. Аліна Олефір, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Якої погоди чекати херсонцям та жителям області найближчими днями? Кореспонденти Суспільного запитали про це начальника Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрія Кіріяка.
Це якраз те, що зараз трошки турбує нас. Розвиток ситуації, чи було помітно. Начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк називає таку погоду навесні типовою для нашого регіону. В найближчі дні до 27 числа ми очікуємо 25-26 на нашу територію зайде циклон, який принесе нам грози, опади у вигляді дощу, зливового дощу, можливо, на певній території град. Але починаючи з 27-го, десь по 30 травня, ми очікуємо на нашій території становиться антициклон, який дасть нам дожити, скажімо так, теплу погоду до 30 градусів в день і десь 16-18 градусів вночі. Юрій Кіріяк сказав, що така погода протримається до початку червня. А на початку червня ми очікуємо прихід наступного циклону, який знову ж таки дещо знизить температуру і принесе нам певну кількість опадів. Для аграріїв доволі комфортні зараз умови, тому що запаси влаги в нас на доброму і задовільному стані. І ті опади, які ми очікуємо, вони все ж таки будуть поповнювати запаси вологи. І та, скажімо так, вічна проблема, яка в нас в цей період починає формувати засуха, в цьому році її ми не спостерігаємо, і, мабуть, її не буде. Аліна Макляк, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсона. Також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, день невеликий короткочасний дощ, гроза, вночі та вранці туман, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 28, по Херсону вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 25, плюс 27.